Марія Макарова прийшла на толоку, присвячену Всесвітньому дню прибирання. Каже, разом з сином прибирають узбережжя річки Південний Буг в мікрорайоні Намив вдруге. Самі живуть в іншому мікрорайоні. Ну, нам этот район понравился. Мы тут даже уже собирались и отдыхали нашими ребятами. Вот, так что будем участвовать и дальше. Два в одном. И убираем территорию, и на воздухе отдыхаем. Для Андрія це перша участь в такому заході. Более-менее нормально убираем территорию, чтобы чисто было. Убираем прилично, но мусора много. Ще одна учасниця акції Зоя Петренко каже, така робота об'єднує. Збираємо бутилки, окурки, всі різні стаканчики пластмасові, бумажки, все збираємо, потім ми їх сортуємо в один пакет ці бутилки, в другий пакет там різне остальне сміття. Координаторка всеукраїнського молодіжного руху «Let's do it Ukraine» в Миколаєві Тетяна Рагозіна каже, організували подію спільно з міжнародними рухами «Let's do it World» та «School Recycling World». Подію анонсували в соцмережах. Ці акції ми проводимо вже більше 6 років. В цей день 211 країн і також Україна в тому числі виходять на акції до Всесвітнього дня прибирання. В Україні в тому році Миколаїв зайняв 4-те місце в рейтингу по кількості локацій та учасників. В цьому році у нас 3 центральних локації – це в Корабельному районі, Інгульському районі і це центральна локація на пляжі Намив. По області, якщо не помиляюся, на вчорашній вечір було зареєстровано порядка десь тисячі маленьких локацій. Про місця локацій, каже, з безпекових моментів повідомляли зареєстрованих на толоку людей особисто. Був проведений інструктаж з техніки безпеки і люди також були ознайомлені з найближчим укриттям. Тому що на випадок повітряної тривоги ми прикрашаємо прибирання і, звісно, переховуємося у бомбосховищах. Усі центральні локації в місті, де сьогодні проходять акції до Всесвітнього дня прибирання, були погоджені з адміністрацією нашого міста. Також усі території були перевірені ДСНС, отримано дозвіл на проведення цих акцій на цій території. Каже, частину сміття буде відправлено на переробку, інше, яке неможливо переробити, утилізують. До акції в Миколаєві долучились приблизно 500 людей, говорить Тетяна Рагозіна. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.